Крим, трибунал та репарації. Якою Захід бачить перемогу України? Защита ДНР, народу ДНР і ЛНР. Денацифікація, демілітаризація, нейтральний статус. Думки західних партнерів про те, чим може та має завершитись російсько-українська війна, змінилися протягом останнього року. До того ж, змінились кардинально. І це цілком природно, зважаючи на те, що і позиція українського керівництва із цього приводу не була стабільною та змінювалась разом із змінами на фронті. Якщо навесні 22-го року Київ без успіху пропонував Москві домовитись про умови повернення їхньої армії до кордонів Ордло та окупованого Криму, то зараз Україна твердо налаштована на повне відновлення своєї територіальної цілісності та повідомляє про це партнерам за кожної нагоди. Підтримка України сьогодні надзвичайно стабільна. У Німеччині та Франції, хоча ці країни розташовані далеко від нас, факти російських злочинів спонукають суспільство бути на боці України. І ми не маємо права допустити через різні обставини втрати довіри західних суспільств до нас. Бо це може мати згубні наслідки. Цього наразі немає. Але, як сказав чеський президент Петр Павел в Мюнхені, ми хочемо якнайкращого, але маємо готуватись до різних сценаріїв. Тут питання, знаєте, наскільки юридично далі. Для мене показовим є виступ прокурора цього трибуналу, де він чітко сказав, що відпрацьовуються і інші статті для порушення там продовження цього кримінального провадження. І це каже про те, що це системно буде робитись. І це дуже важливо в плані того, що більше немає ніяких сумнівів, що санкції вже ніколи не будуть зняті. Тобто це, для того, щоб зняти санкції, треба виправдати. Це для спекуляцій вже немає місця. Угу. От ці напрямки дуже важливі для нас. Знаєте, що я чую ось на цьому тижні? Це якраз коли Туреччина впроваджує різні економічні ембарго стосовно Росії, а їхні депутати підняли знову на болотах, підняли свій крик. Ось депутат Держдуми Російської Федерації Семен Багдасаров. Так, в ефірі Соловйов Лайв. Я от про нього і казав. Що він каже? А давайте ми завоюємо назад Туреччину, окупуємо частину Туреччини, поки та не прокинулася від своїх землетрусів. Тобто, ось знову ми бачимо справжнє обличчя російського режиму, справжнє обличчя цього путінського режиму. Їм, аби воювати, аби завойовувати нові території, користатися слабкістю інших держав. От зараз нібито в їх очах Туреччина ослабла після цього землетрусу, тому що це економічна, це трагедія, це величезна трагедія для турецького народу і для її економіки. Давайте нападемо на неї, давайте заберемо частину землі, відвоюємо, давайте згадаємо позаминуле століття російсько-турецькі війни, давайте позабираємо все. Знаєте, я про цього придурка якраз і казав, то тільки його прізвище трошки правильно не згадав. Там багато таких. Я про це і кажу, що Туреччина буде зараз, вона відслідковує за такими виступами і буде змінювати своє відношення. Намагатись перекласти вектор агресії на Туреччину. Це вже було, коли Туреччина збила літак російський. І багато істерики було. Але потім Путін сам поїхав в Анкару і продемонстрував, що для нього це більш важливо, ніж для Ердогана. Ще раз кажу, зараз ситуація, на мій погляд, буде дуже швидко взагалі змінюватися в коло самого Путіна. І, я не знаю, я от спілкувався сьогодні там з нашими співвітчизниками в Криму. Вони взагалі, якби кажуть, що от в них нема сумнівів, що це
що вони на це очікували. Розумієте? Тут ми більше так міркуємо, піде Захід на це, не піде, зроблять вони це або не зроблять. Там якби живуть такою мрією, що обов'язково ці процеси будуть і дійдуть до кінця. І тому я теж, коли з ними розмовляю, я теж для себе чітко розумію, раз вони там в цих умовах впевнені в тому, що Україна визволить Крим і світ не може далі терпіти цього злочинця, то і нам потрібно бути тут більш впевненими в тому, що ми досягнемо цих наших завдань. Да? Це наш обов'язок звільняти Крим. Від нього залежить взагалі майбутнє України. Так що думаю, що все буде добре. Представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов заявив про те, що ось після рішення Міжнародного кримінального суду про арешт Путіна в Кремлі шукають наступника президента Російської Федерації. Російські пропагандисти не вийшли зі своїми традиційними шоу, де обговорювали Гагу, оскільки обговорення цього для росіян було б занадто тривожним дзвінком. От цікаво, що зараз візьме на озброєння російська пропагандистська машина? От чим відповідати? Чим крити? Для мене це зрозуміло. Я думаю, зараз буде істерика і агресія. Вони чому не можуть зараз так публічно багато про це, що, там, як у них там прийнято там, по шоу, тому що це ще більше буде інформованість населення. Да? Нехай з негативної точки зору, але буде йти інформованість всього населення, особливо військових, особливо тих, хто так или іначе намагається уникнути мобілізації, да? Мобілізації. Тобто це от піде така цепна реакція аж донизу. І те, що вони змушені будуть в кінці кінців, з якимсь чином думати, на кого змінити цього педофіла, я думаю, що ці процеси і далі будуть стимулюватись. І з нашого боку, це в першу чергу наші перемоги на фронті, і от це рішення суду буде дуже широко транслюватись в світі, і це теж буде стимуляція. Обговорення. Вже там Шольц, канцлер, сказав, що він поважає рішення цього суду і що завжди підтримувалось, що нема безкарності там будь-кого. Це каже про те, що тиск на Росію і на Путіна, і на його вколо буде ще більше зростати. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.